В Ірпінському міському суді розглядали справу Володимира Карплюка. Колишнього міського голову Ірпеня звинувачують у службовій недбалості. Ще 2016 року він погодив та підписав акти приймання виконаних будівельних робіт з капітального ремонту вулиці Підгірна. У результаті підряднику перерахували понад 2 мільйони 700 тисяч гривень з бюджету за роботу, яка фактично не була виконана. Розгляд цієї справи триває вже з січня 2021 року. Однак і цього разу суд не довів її до кінця. Захисник Карплюка надав клопотання про закриття кримінального провадження лише під час суду. Питання про закриття кримінального провадження. І прошу надати можливість виступити з приводу клопотання з додатком. Це ж по суті вже підготовчено. Скажіть, будь ласка, вручали прокурору? Ні, зараз я засідання дам копію прокурору. Враховуючи, що так, я вбачаю дійсно, що клопоче сторона захисту про закриття на підставі пункту 10, у зв'язку з цим стороні обвинувачення необхідний час для спростування даного клопотання і також надання своїх доказів в цій частині. Для ознайомлення прокурора з цим клопотанням у суді зробили перерву до 30 квітня. Сам Володимир Карплюк, як зазвичай, від коментарів відмовився. Я вашому телеканалу не даю ніяких коментарів. Дякую. У стінах Ірпінського міського суду також повинні були розглянути ще одну справу за участі Володимира Карплюка. Вона стосується незаконного отримання земельної ділянки у Біличанському лісі на території парку Голосіївський. Однак на це засідання Карплюк чомусь не дійшов. Розгляд справи перенесли на 6 квітня. Цікаво, що по цій справі інтереси Карплюка, який є засновником рядом будівельних компаній, таких як «Молодість», «Глобал Інвестмент 2020» та «Відважні», представляє адвокатка Катерина Українцева, яка в рамках своєї діяльності як депутатка Бучанської міської ради позиціонує себе борцем із забудовниками. За наявності клопотання прокурора про відкладення до засідання, оскільки не можуть з'явитись сьогодні через навчання на тренінговому курсі в тренінговому центрі прокурора України. Також Володимира Карплюка звинувачують у розкраданні 250 тисяч гривень під час порудження парку «Центральний» в Ірпені. Засідання з цієї справи відбудеться у Вишгородському районному суді. Дар'я Сафронова, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».